праздника. Та накрутило вже. Накрутило зробили. Не просто. Мальчик, зоны не подавай. Грай ноги, ковище, розпрямніше, то ти не роби помилки. Отримую. Ну що, хто далі попаде? Ну, що, ти більше попаде? Ти мажеш більше. Ти мажеш більше. Де програли через тебе, а? Ти зробив 100%. Не подобно тут свій вихід, але ти не вихід. А то це у мене є справа. Ну, постоп. Тебе не пустили сюди. Хоч вирати, давай забивати.
давай, догоняй его. Такое. Так есть лево справа, там робив вращение, смотришь нормально. Во! Миша, вращение добавил. Во!
сильно. Думаю, что мы тебе стали это идти, поехали. Так, давай. Это борьба. Подсказка.